свого складу 88-го окремого батальйону морської піхоти 35-ї бригади Чернігово населений пункт Староживе. Слава Україні! Героям слава! Слава морській піхоті! Слава! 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 Спочатку ворог оказав супротив, питався подавити нас своєю артилерією. Нам вдалося переламити ініціативу, взяти ініціативу в свої руки. І потихеньку, хата за хатою, почали звільняти село. Приблизно було знищено порядка 50 осіб особового складу ворога, і четверо рашистів було взято в полон.